9 команд із різних куточків України – Вінниці, Одеси, Харкова, Києва та Дніпра – приїхали до Майського визначити найсильніших спортсменів і команди на національному рівні. Зараз ми цим соревнованням закінчуємо вже спортивний сезон «Групової акробатики двойки». Це соревнування, в яких парашутисти в свободному падінні в составі двох чоловік перестраюють із однієї фігури в іншу і роблять це на максимальне кількість разів. Лучшие спортсмены, которые выполнят максимальное количество этих фигур, те спортсмены будут признаны чемпионами. Поэтому здесь нет новичков, здесь нет команд, которые показывают средние результаты. Здесь самые лучшие команды. Переможцем цього року стала команда «Пульс». За плечима кожного парашутиста – сотні стрибків. Тож перемогу планували, очікували та все одно радіють і цінують. Ми ставили цілі, в принципі, ми виконали те, що ми планували. Тобто ми взяли перше місце, ми виконали норматив майстерів спорту. Тобто тепер необхідно, скажімо так, ще дальніше розвиття, і підтягувати молодих спортсменів взагалі. И ставить более новые себе, поднимать планку, скажем так. Скайдайвери бідкаються. Парашутний спорт – задоволення не з дешевих. А в нашій країні ця дисципліна не приваблює спонсорів. Як у нас з парашутним спортом в Україні? К сожалению, дуже слабо. Із-за відсутствия труби, із-за відсутствия фінансів у людей. Спонсорів цей спорт, к сожалению, не підтримується спонсорами. Также не финансируется откуда-то извне, и в основном все это мы за свои деньги прыгаем. За год уходит на одного парашютиста, на его тренировки, на поездки, на сборы от 2 до 4 тысяч долларов. Это самый минимум, который можно потратить. На самом деле форматы всего этого дела давно нужно менять внутри страны. Кроме всего прочего, государство ничего не вкладывает, никоим образом не поощряет, не то что там спортивные какие-то клубы, там, любительские и так далее. Такой вид спорта, как парашютный, являясь достаточно высоко ликвидным и применимым и в военном деле, и в силах специальных операций и так далее. Может быть, сейчас что-то изменится к лучшему, но до сегодняшнего дня ничего не происходило. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.